Часто розважанням над мукою Пана будем разважать об тем, что Пан Иисус вытерпел от несправедливого присуду аж до укоронования тернем. Гэтыя раны і знявагі ахвяруем Пану, просячы супакою для нашай айчыны, згоды паміж народамі, а для нас саміх прабачэння грахоў, паратунку ад зямных няшчасцяў, а асабліва ад пажару, голаду, вайны і заразы.
duszy z Maci Pawiesnej. Boże, Ty w najświętniejszym sakramencie pakino nam uspanin swojej muki. Prosim Ciebie, da pomaży nam tak uszanować świętej tajemnicy Twojego ciała i krwi. Każdy za osiodę czuwają sobie plon Twojego odkupienia. Kiedy wierszy dary z Bogiem Ojcom jedności Ducha Świętego, Bóg prazu się wieki wieczny ja.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, на этой Евхаристии, на Святой Мши, в другую неделю, Великий Апостол. Сегодня Пан Иисус разом со своими учнями запрошает нас на гору Тавор, на гору Переменения. То, что сегодня Господь перед нами объявится, хочет показать себе. А мы сегодня молимся на початку этой Евхаристии, просим, чтобы Бог открыл наши очи, не только это физичное, в первую очередь, в очи нашего сердца, как мы его распознали присутного среди нас в Евхаристии, в этих постатях хлеба и вина, как мы побачили живого, дійсного Бога, який приходить как кожного з нас збавить. В одном день, що сьогодні святих таємницях, перепросимо доброго Бога за всі наші грехи і провини. Споминаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся
змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. I oto światło już odprawia intencje, modlicie się, derżycie wieczne, gdy się do pamięci Karoliny. Молим się. Boże, Ty nakazał nam słuchać Twojego umiłowanego Syna, ażeby prosił naszą wierę Twoim słowem, как очистивший зрок духовный, мы могли тешиться сузираннем Твоей славы. Раз Пана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владають у єдності Духа Святого, Бог празднує віки вічні. Читання книги Буття. У ті дні Пан сказав Аврааму: «Вийди со своєї родної землі, із дому отця твоего у землю, яку тобі покажу. Я учиню з тебе великий народ, и буду благословлять тебе, и возвеличу имя твое, и станешь благословением. Буду благословлять тих, хто тебе благословляє, а тих, хто зневажає тебе, я прокляну. И будут благословленные в тебе усі племена землі». І вийшов Авраам, як загадав йому Пан. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Милосердность Твоя, нехай буде над нами. Милосердность Твоя, нехай буде над нами. Правдивое слово Пана, и все учинки Ягоные верные, и Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя, нехай буде над нами. Ось око Пана над тими, хто Його боїться, над тими, хто сподіється на Його милосердность. Кап'yon душу их уратовал от смерти и накормил их у час голоду. Милосердность Твоя, нехай буде над нами. Душа наша чекає Пана, й Он наша допомога і оборона. Милосердность Твоя, Пані, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподяємся. Милосердность Твоя, нехай буде над нами. Читание другого послания святого апостола Павла до Тимофея. Наимилейший, доучися до терпению деле Евангелия поводле моцы Бога, який уратовал нас и покликал святым покликанием не за наши учинки, але поводле уласной постановы и ласки, даденной нам у Христе Иисусе перед вечными часами и открытой теперь праз объявление збавцы нашего Иисуса Христа, який знищив смерть і освятлив життя і несмяротність Євангелієм.
Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. З облака світлого почуся голос Отца. Это Сын мой умилованный, Его слухайте. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. У той час узяв Єсус Петра, Якуба и Яна, братов Егоних, и повел их одних на высокую гору, и переменился перед ними, а обличие Егоное зазяло, як сонце, и одение Егоное стало белое, як світло. І ось з'явилися їм Моїсей і Ілля, і розмовляли з ним. Петр сказав у отказ Єсусу: Пане, добре нам тут бить. Коли хочеш, я зроблю тут 3 шатри. Один для себе, один для Моїсея і один для Іллі. Коли він ще казав, світле облако огорнуло їх. І ось голос з облака сказав: «Гэта Сын мой умилований, якого я уподобав. Його слухайте». Почувши это, вучні упали ніц май вельми спалохалися. А Єсус подійшов, докранувся до їх і сказав: «Устаньте і не бойтеся». Коли вони узняли свої очі, нікого не убачили, окромя одного Єсуса. І коли сходили з гори, Єсус загадав їм, кажучи: «Нікому не кажите про це бачення, покуль Сын Человечий не воскресне з мертвих». Это слово Пана. Все браты и сестры, Слово Божие на эту другую неделю апостол вельми насыщено, такое полное. И хотел бы звернуть увагу вашу, перше это на историю Авраама, якого добре знаємо Авраама пізніше. І ось наше вчення, ось це перше воно покликання. І навіть Бог, можно сказать, что в sensie закликає, запрошає Авраама вийти на пустиню. Так як це ми в минулу неділю розважали на прикладі Ісуса Христа, який був спокушаний на пустині, там, де провів 40 днів, то так сьогодні бачимо, як Бог закликає так само Авраама, щоб він вийшов. Чому на пустиню? Тому що у книге пророка Осии мы читаем такие слова: «Заведу тебе у пустыню и буду промовлять до твоего сердца». Так Бог говорит, что возьме нас на пустыню и будет промовлять до нашего сердца. Дана пустыня, ведаем, это место певної тишини, место особливості. Місце, яке має нас вилучити, і вельми важливо, щоб ми створили цю простору пустині в часі Великого посту. І навіть у цьому часі, бо Бог хоче промовляти до нашого серця. Бо Великий пост це не про те, що ми Богу зробимо. Бо так нам здається, що постанову, напевно, вже маємо, назбирали і хочемо, але коли ми не почуємо, коли не дозволимо Богу говорити у наше серце, то так направду все те, що ми зробимо, не буде мати ніякого сенсу. Бо все то, що ми чинимо,
Гэта менавіта для таго, каб успасобіць наша сэрца слухаць Господа. Усё тое, усе гэтыя пастановы, якія чынім, толькі вось для гэтага, каб пачуць, што хоча мне Бог сказаць. Я сёння бачу вось гэтага Авраама, якого Бог кліча, дае яму вось гэта пакліканне. Ён запрашае, кажа, выйдзі. І не просто так выйдзі, а кажа, выйдзі і пакінь свой дом, свою зямлю, дом свайго бацькі, і ідзі туды, куди я тобі скажу. І зноў жа, вось гэта такі вельмі, думаю, такі моцны крок і вельмі, думаю, непросты для Авраама. Ну, уявіце сабе, што трэба ўсё пакінуць. Не раз людзі так дасведчваюць эміграцыі, выезду, што трэба ўсё пакінуць па розных прычынах і просто ехаць кудысьці незнана. Але сёння, прынамсі, маем якісьці забеспячэнне, маем банкаўскія карты, шчоты, яшчэ штосьці. Дзесьці мы так сабе, здаецца, думаем, дадзім рады. Але Господь нас не толькі ў сэнсе вось такім фізычным, кажа, выйдзе, але вельмі часта праз гісторыю нашага жыцця Бог вучыць так, як і Авраама, даверыцца яму. Бо гэта выйдзе і пакінь, гэта вось пра тое, што я, Господи, табе давяраю твайму слову, не ведаю, куды іду. Авраам до конца не ведаў, абяцанне Божае, але што гэта будзе? Ну, тут я ўжо ўсё маю. Маю бацьку, і вось дом айца, дабытак матэрыяльны, напэўна, якісь адносіны, знаёмых, суседзяў, яшчэ штосьці. А куды я пайду? Што там будзе? Трэба даверыцца, трэба паверыць у тое, што, Господи, калі ты мяне запрашаеш, калі ты ведзеш, што ў гэтым сапраўды гэта так станецца. Калі паглядзіце, што Господь так вучыць кожнага з нас дакладна такой самай справы. Навучыцца давераць Богу. Бо у кожнага з нас ёсць свае спосабы забяспечыць сваё жыццё. Нават маем такое, напэўна, ну, не раскажам, на чорны дзень адкладаем дзесьці. Ну, штосьці ёсць вось на всякі выпадак. Як ўжо штосьці станецца, каб было забеспячэнне. Але не толькі было. Для нас таке забеспячэнне могуць быць людзі, знаёмствы наша адукацыя, яшчэ штосьці. Чому быць для нас такім вось фундаментам, на чым я ўсё будую? Але дакладна ведаю, і не раз мы ўжо перажылі, напэўна, гэта, што ўсё, што здавалася трывалым і вечным, а прынамсі вось для нас, раптам усё распадалася. І нават адносіны з другім чалавекам, не раз якія здаваліся такімі цудоўнымі, так напраўды дзесьці перажываць вялікія крызісы. Таму Господь гаворыць, даверся мне. Не толькі давярай вось гэтым сваім здольнасцям, умениям, которымі я цябе абдарыў, але навучыся давяраць мне. І так дакладна вось Авраам гэта перажывае вось гэты момант. І ён вучыцца давяраць Богу, але паглядзіце, што Бог хоча, каб навучыўся давяраць, каб вось пазбыўся гэтых гарантый, але таксама дае гэтае абяцанне, што Бог гаворыць, што учыніць з Авраама свой народ. І мало таго, кажа, у табе ты станеш благословеннем. Праз цябе я буду благословить. Ты станеш благословеннем. Цудоўнае абяцанне. Ведаеце, думаю, што вось менавіта тыя людзі, якія умеюць цалкам даверыць сваё жыццё Богу, якія жывуць не сваёй волай, але такой Божай, Божым словам, малітваю, трываннем пры Господі, гэтай любоўю, якой напаўняюцца ад Бога. Сапраўды становяцца людзьмі, сустракаючыся з імі, можна сказаць, як бы дакранаючы да самого Бога. Дакранаючы вось да гэтага благословення, што сустрэча з імі, вось супрацоўніцтва, так напраўды напаўняе нас. Дае такую магчымасць вось адчуць гэтую блізкасць. І дакладна Господь вось выбірае Авраама і чыніць яго такім. Таму для нас Авраам з'яўляецца айцом веры, як мы его называем. Бо гэта той, які паверыў Богу до конца. І калі мы так праглядзелі гэту гісторыю Авраама, то побачылі яшчэ не раз. Ён пацверджваў гэты цалкавіты давер, Господи, калі ты гаворыш, калі гэта твоя воля, я готовы ісці, я готовы выпаўняць, я готовы быць табе паслушным. І гэта палічылася яму за справядлівасць, піша святы Павел. Гэта першая гісторыя Авраама, якая вучыць нас цалкавітага даверу.
пасля як апостол это таксама пра гэта. Калі мы адмаўляемся ад чагосьці вось такога, што нам прывычнае, што нам можа падабаецца, што нам прыемнае, дзеля таго, каб даверыцца Господі, калі з таким даверам, Господі, калі я гэта аддам, то знаю, што у Табе я атрымаю нашмат яшчэ больш, бо атрымаю Цябе самога. Гэта і, напэўна, другая гісторыя, вельмі важная сённяшняя. Гэта Евангелія і менавіта вось гэта перамяненне. Калі мы пачыталі, взяли Святое Писание, Библию, а не лекционары, то прочитали такие слова. То, что сегодня опущено про 6 дней. Про 6 дней. Бо сьогодні ми так читаємо. У той час, який час тут до конца не розуміли. Про 6 дней так само не до конца зрозуміло, коли ми не прочитали, що було перед гэтым. А перед гэтым була Цезарея Філіпова. Напевно, згадується собі ось цей момент, коли пан Єсус питається у своїх учнів, як лічите, як мене бачать люди інші. Ну і там казали ось про пророка і так далі. Потім пан Єсус запитався, а ви ким мене лічите? Хто я для вас? Але на гэтым не затримався. І коли Петр сказав, що ти Месія, Син Божий, ти той, який посланий Господа, то Єсус Христос перший раз відкрив перед учнями, то что с ним станется, что он будет терпеть, будет забит на крыже и на третий день воскреснет. И это уже, как видите, вызвало великое удивление и такое непринятие, так направду, про апостолов. Бо помним, что тут Петр, что отвел Иисуса и каже, пане, ніколи тебе не станется в этом. Але далей пан Иисус еще учить еще далей, каже, коли хочете быть моими учнями, то возьмите крыж свой, идите за мною. Это таємниця науки крижа. Это что видите, нам сегодня про это розказати не просто, бо маємо ось целостность історії. Але уявіть людей, ось апостолів, які покинули все, які поставили все на одну карту, на Ісуса Христа. І покинули доми, праці, сім'ї навіть. Все покинули, пошли за Христом. І ведаеце, што яны прагнулі штосьці мець з гэтым. Пыталіся пан Езу, што нам будзе за тое, што мы ўсё пакінулі, пайшлі за табою. Альбо іншыя дваіх, якія прыходзілі і прасілі, каб вось мець месца праваручы леваручы Ісуса Христа. У іх было ў сэрцы прагненне чагосьці мець. І уявіце, то за кім яны пашлі, чуюць ад яго, слухайце, мяне заб'юць, я буду цярпець, і мяне заб'юць на крыжы. Ну, можна собі уявити, ну, коли з ним так чинять, а що буде з нами? Тому що такі учні, наставник. Що буде з нами? Напевно, в цей момент їхнє серце наповнилося цим страхом, боязнью, переживанням за їхню будучиню, за те, що буде з ними. І навіть ось ця правда в тим, що він каже, у воскресну на третій день, здається, навіть вони цього не змогли почути. Про ось цю таємницю чи страх ось цього крижа. І тому пан Єсус на 6-й день бере Петра, Якуба і Яна з собою. Цікаво так само, ось 6-й день, ми ведаємо, що пан Єсус 6 днів, що робив, сотворення робив. На 7-й день відпочив. Можемо певну аналогію навести, що Єсус бере їх, щоб вони разом з ним відпочили. І знову ж можемо йти далі навіть. Погодите, 6 днів, які нам дадені. Ось від минулої неділі, то знову ж ми з вами працювали, змагалися, переживали, щось робили. Пан Єсус ось на цей 7-й день, після 6 днів, і знов нас запрошує, щоб ми були разом з ним. Так як тих своїх апостолів бере. І видите, ось ми так читаємо, узяв Єсус Петра, Якуба і Яна. Але докладний переклад, коли можна так перекласти, так само, узяв їх на плечі. Добре знаєте, ось в образ Ісуса Христа, доброго пастора, який своїх овечок бере, шукає тих загублених, стомлених, знесилених, вельми часто поранених, бере на руки і несе, як добрий пастор. Це образ Бога в віднесенні до кожного з нас. І поглядите, що сьогодні ось докладно про це говорка йде, що Єсус бере Петра, Якуба і Яна, які, напевно, може так, у сенсі навіть не фізично, але духовно знесилені цією правдою,
правду про крыж, про смерть, про терпение. Бо зрозуміло, що кожен з нас хотів би це уникнути, утекти. Але Пан Єсус хоче показати, що шлях у воскрешення йде праз крыж. І він так само уписаний у наше життя. Однак ми мусимо про це перемінення, яке відбулося, не то, що Пан Єсус перемінився, стався іншим. Ну, бо він і до этого, і у той момент, і пізніше був тим самим, так naprawdę, Бога. Але у першу ось ця епіфанія, він об'явився, показав себе своїм учням. Єсус Христос показав себе таким, який ось цю хвалу у воскрешенні. Как сказать своим учням вельми важную правду, что конец, чего заключение, опошнее слово не належит до крыжа и терпения, але опошнее слово належит до Божьего светла, до воскрешения, до вот этого светла и тепла Божьей любови. Последнее слово и в нашем житті не належит так само до наших проблем, терпения, але належит до Бога, належить до Його ласки, яка нас воскрешає, переміняє, узнімає. Це вельми важливо, як ми так само це почули. І сьогодні у Євангелії читаємо, що у той момент з'явилися Моїсей і Ілля і розмовляли з Єсусом. Такий вельми цікавий так само образ. Поглядите, що добре знає цієї постаті Моїсей і Ілля. Моїсей, який зустрівся з Господом, як Бога тримав 10 Божих наказів. Ілля так само пророк моцний, більший пророк такий Старого Заповіта, коли ми так бачимо, який так само мав досвід Бога. І вони мали різний досвід Бога. Моїсей у хремотах, в облаках, у огні, у землетрусі, а Ілля наоборот, у легкім пориві вітрика. Мали різний досвід, але то, що їх об'єднувало, то, що вони фарбу не бачили. І тепер бачимо, як вони стоять і з Єсусом розмовляють. І бачимо в цьому всім, так направду, ось цю правду, що у Єсусі Христі сповняються всі обіцяння. У Єсусі Христі Моїсей і Ілля бачать Боже обличчя і з ним розмовляють. Хочеш, Ісус Христос так часово прийшов у цей світ пізніше за їх. Однак у цей момент на промінення у Єсусі Христі сповняються всі обіцяння, які Бог дав їм. Ну і бачимо Петра, який в цьому досвіді, у баченні того, що бачить, ну і реагує так, як, думаю, кожен з нас хотів би. Добре нам тут бути. Пан Єсус, коли хочеш, давай поставимо 3 шатри і застанемося тут. Так само такий образ, думаю, doświadczenie духовного кожного з нас. Видите, Пан Єсус не захотів, як там шатри поставили. Тому що їх захопило, направду. Ось це те, що відбулося. Но в цей момент, ось ті емоції, напевно, які переживали, то захоплення яке. І поглядите, часами нам так само хочеться. Ось ми переживемо щось так глибоке, емоційне, і мша святая, як нас захоплює моцно, і переживаємо, і що в нас справляється? Видите, желание как это повторить. То есть повторить то, что я отчул, что пережил. Але я могу привыкнуть именно до возлетных моих переживаний и эмоций. Господь хочет, как мы для Его были самым важным. Не то, что мы досвідчим. И Он хочет, как для нас, завжди кожна Євхаристія, кожна свята мша була досвідченням Його, в першу чергу, і пошуком Його. Чи вона буде вельми проста, звичайна, навіть тиха, в якийсь понеділок зраниться, о 7, коли мало хто там зраниться проснувся, як молиться. Чи вона буде урочиста, велика, у велику суботу, коли будемо переживати вершині літургії, коли все буде урочисто, так вельми уснесло. Господь хоче, щоб ми не до цих емоцій наших привикали і не їх шукали. Але за кожним разом, коли приходимо на святу мшу, за кожним разом, коли приходимо на молитву, шукали Його самого. Бо Він наш важнейший. І поглядите, що коли вони усняли свої очі, після того, як в облако ось зійшло, там і почувся голос Пана, вони нікого не бачили, а проч Єсуса. Ось як Єсус був. Це найвеликший дар. Не все інше, що там відбувається. Це, направду, найважніший дар
Для кожного з нас является сам Бог Иисус Христос. Что еще хотелось бы взглянуть увагу на что же? Что гора переменения была потребна не только для учнів, але була потрібна так само і для Єсуса. Видите, знову ж кажу, ми цю історію вже ведаємо. Для нас це так, крок по кроку в ідеалі. Уявіть собі, менавіта ось стан так само Христа, який заповідає муку, але він має це все пережити. Це ж не було на ніби. Він докладно пережив всі терпіння, всі муки, бичування, здійки, крижовий шлях, в конце концов, укрижування і смерть. Він це все фізично пережив. Він досвідчив всього цього терпіння. І тому так само ця гора перемінення йому була потрібна. Для чого, як почути ще раз ось цей голос Отця, який ми сьогодні чуємо в Євангелії. Ти мій син умилований. Ти мій син умилований. Бо тиждень тому у Євангелії ми читали ось ці покуси Злого Духа, які підтверджав ось це значення. Коли ти син Божий, то собі твоє. Коли син Божий, коли ти син Божий. Сьогодні Бог Отець ще раз говорить Єсусу, ти мій син умилований. Видите, такий образ одразу возникає, коли ось діти, наприклад, переживають якийсь страх, боязнь, а думаєш, що ми дорослі. То видите, де найбільш безпечно пізніше. Коли ось такий страх, боязнь якості, коли трапляємо у руки мами чи тати, які притулять до себе і скажуть, ти моя милована дочушка, чи ти моя милована, я тебе люблю вас. Ось це відчути ось цю любов і таку близькість у руках своїх батьків. Это найбільш безпечне місце. І погодите, що Бог, Отець, чинить ось це. І ще раз запевнює свого сина, який має прості ось і прожити цю місію. Ти мій син умилований. Це слово Бог керує до кожного з нас. Ось в цьому часі наших переживань, усіх наших змагань зі своєю слабостю, з грехами, там, де нам не отримується, може вже давно ведем эту борьбу и несловно эта пораза приходит с нашими терпениями, хворобами, неупевненностями. Иисус Христос говорит сегодня, и Бог, Отец говорит каждому из нас, что я помощь, что так и говорю, я беру тебе на свои руки, ты мой милованный сын, ты моя милованная дочка. Устань и не бойся. Jeszcze вельми важне таке слово, я думаю, яке сьогодні з вустом Христа, який приходить до своїх учнів, які у страху, ось десь упали навіть. Він підходить і так ранається, де які сьогодні читаємо такі слова, що не бойтеся, устаньте і не бойтеся. Это устаньте, это так само про ті інструменти, які Господь надає. Кожному з нас. В часі Великого апостола вельми важним моментом, думаю, буде ось сакрамент сповіді, ось це наше повстання. Повідаємо, що кожне время – це певний упадок. Коли ми падаємо, коли спотикаємося. І Господь докранається у своїй любові, в своїй сакраментальній ласці до нас, як ми устали, як ми піднялися. Але вельми важливо, як ми до цієї сповіді підготувалися. Не просто, побачили, що знаю, пішли там щось скажемо. Насправді, вельми важливо, як присвятили ось цей час підготовки певної, зрозуміння, побачити себе. Тому що казав, бо час Великого апостола – це час правди про нас самих. Важливо, як побачити себе у світлі так само Божого Слова. І менавіта ось дозволить Богу докранутися нас у цьому сакраменті, який хоче нас підняти і хоче нас вилечити, коли хоче нас наповнити своєю моцею. Де наша гора перемінення? Чи справді для нас Евхаристія з'являється таким моментом? Чи приходжу на tym, щоб зустрітися з Господом? Чи все ж таки ще може десь це такий обов'язок, десь завдання, примус? Ісус Христос правник, бо і з ним справді можемо зустрітися в кожне місце. Це не тільки фізичне твоє місце на кості гори. Бог об'являється кожному з нас і може об'явитися всюди, так naprawdę. Але справді, чи має ось це місце? Чи має мою гору перемінення, де досвідчую
присутності Бога, де сузираю Його одмінене обличчя повне любові. Бога, який бере нас на руки, який тоді, коли нам тяжко, коли ми стомлені, коли не маємо сил, він завжди буде допомагати, як той добрий пастор, який бере свої овечки, як нести вгору, нести там, де він сам перебуває в вічності і де приготував кожному з нас місце. Амен. Визнаємо нашу віру, віру одного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавлення, зійшов з неба, и утеловився от Духа Святого, з Деви Марії, и стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понскім Пілаті, був замучений і похований, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походить, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, віру в один святий католицький апостольський костел, визнаю один хрост для отпущення грехов, і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амин. Просим Бога, как у этот час поєднання і ласки духовно обновил нас и весь свет. Молимся за біскупов і святоров, каб словом і прикладом я не вели людей до небесної айчини. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто оживляє владу, каб яны поважали основні прави чоловіка. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за удзельников реколекций, каб яны зазнали сапраўднае духовное обновление. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за померлых, каб Пан Бог принял их у свое владарство. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас самих, каб раз молитвы и покаяние мы досягнули внутренние перемены. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Боже милосердності, так само святої пам'яті, Кароліну, просячи, щоб Господь прийняв до супольності збавлених вічно відпочинок даю і Пані. На світло вічне нехай й світить. Нехай відпочиваю у супокої вічним. Амин. Боже, у Твоей добрині прими наши покорные просьбы и дай всему свету ласку духовной перемены. Праз Христа Пана нашего. Амин. Спел номер 195. Моей просьбы
свекат мою и вашу отвергу, понял Бога и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Боже, щиро просим Тебе, нехай гэтая ахвяра очистит нас от провина и освятить души и тело Твоих верных, как мы могли годно удельничать в великодных святах, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, І з Духом Твоїм укору серце, узносим їх до Пана. подякуем Пану Богу нашему, Годно гэта і справедливо. сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Бойчы, Всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. І Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням, на Святой гары даў ім убачыць зянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі закон і прарокі. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Он Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Рассада на вершинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Рассада на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары на сую Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечару ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обращаем смерть свою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Wspominaючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одному. Пам'ятай, Пане, про костюм Твій розсіяний по всім світі, удосконав його любові разом з Папом нашим, любовим біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу і дозволив бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічному, єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які справвеку подобалися Тобі, каб з ними ми хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Езуса Христа.
Праз Христа, з Христом і у Христе, Тобі, Боже, Ойче всемогутний, в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злога. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Panie, zbaw nas od всего злога. Łaskawo uspokój dni nasze, dopomoże nam u miłosierności Twojej, aby my byli zawsze wolni od grzechu i zachowane do wszelkiego spokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Прошу, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить вам супокоем и едность, ки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Вось Баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливе покликане на вечеру Ягону. Пане, я не братый, как Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Гэта сын мой умілованы, якого уподобав я. І його слухайте. Спел номер 27. Вітай, Боже, Богу, як і в Україні,
близкой не забоится. Видая дивно наших сердцев радость, для бедных душ дивная ласкавость. Сёння Тебе наши слезы шукают, кличут, взывают. Вітай поживу, яким окритий, землі і неба, величний Створитель. Вітай напою, що дух наших здойних врагу спатой. Спев номер 188. Хай сирожемяне Твоя святая кровь, хай сирожемяне Твое святое тело, хай сирожемяне Твоя святая кровь, хай сирожемяне Твое святое тело. Иисус Христе, будь со мной. Иисус Христе, веди меня. Хай сирожемяне Твоя святая кровь, хай сирожемяне Твое святое тело, хай сирожемяне Твоя святая кровь, хай сирожемяне Твое святое тело. Иисус Христе, будь со мной. Иисус Христе, веди меня. Молимся. Милосердний Ойче, прийнявши найсвятейший сакрамент, дякуємо Тобі за Тое, що на землі нам даєш уділ у житті небесним. Раз Христа Пана нашого. Teraz proszę posłuchać duszpasterskich objawy na другую неделю Великого Посту. Дорогие парафіяни, шановні гості, щиро дякуємо за супольну молитву, за складення хварування і за всілякою оказану допомогу і служення, а так само за хварування, складене на справу будову нашого костьола. Нехай вас добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. На гэтым тыдні прыпадаюць першы чацвер месяца. Запрашаем да малітвы інтэнцыі
новых покликаний для службы Божией у святарстве монастырским житті. Після вечорової святої імши молодь Христа запрошає на супольну адорацію. Перша п'ятниця місяця, день молитви, да, серця Пана Єзуса. Пам'ятаємо так само в тим, що в першу п'ятницю місяця завжди є можливість приступити до сакраменту, сповіді, покаяння. Після вечорової святої мши запрошаємо на усяночну адорацію у інтенцію оборони життя і святості для сім'ї. Так само ближайшая суббота, это первая суббота месяца, день молитвы до беззаганного сердца Марии. Всього Костуковика у рамах новенни до найдорожейшей крови Пана нашего Иисуса Христа запрошаем на автобусную перегрузку в Вуцлав. Записаться можно в сакристии, кош 50 рублей, на божество у нашей каплицы, знаходи першої суботи месяца о 18:15. Сегодняшняя неделя, это первая неделя месяца, молимся за живой ружанец, а интенция на сакровик, молимся в духовном обновлении для всех наших парафиянов, власти доброй споведи и поєднання з Богом. У нашій каплиці у час Великого посту відбувається покутне божество, на яке всі вас щиро запрошаємо. Крижовий шлях у п'ятницю в 11:30 і 19:30, крижовий шлях для дітей у суботу о 13:00 годині. Пісні Жарби в неділю перед Святою Мшою у 8:45 на польській мові, а у 11:45 по-білоруську. Подчас посту у п'ятницю Святая Мша, 7, 12 і 19 годині. На гэтым тыдні у пятніцу 6 сакавіка запрашаем супольнасць екіп Нотр-Дам, а у суботу Божых ягнят падрыхтаваць і прачытаць разважанні падчас набажэнства крыжовага шляху. Великапостная рэкалекцыя нашай парафіі адбудуцца з 20 по 22 сакавіка. Кожного второк у капліцы адбываецца